Так, невеличке оновлення. Бачите, що понаробили? Понакопували. Отаке здорове. Бо так треба. Ось я психанув і вирішив, що все-таки треба зробити, бо воно мені муляє. Хочеться. От. Тому буде тут фундамент. Ось такий фундамент. Прямо так от посеред всього, скажімо так. Це таке невеличке наше оновлення з життя майстерні. Зараз ще розбираюсь з молотом. Бойки там поміняв, зараз покажу. Бо стоїть і коли треба щось воспользуватися, то не зовсім зручно. Бо бойки були взагалі кривущі, не знаю, хто там що робив, але це було трындець. Щось мені казали, типу, ой боже мой, це треба фрізою убирати, бо по-іншому ніяк, буде все тільки фреза і так далі. Коротше, взяв болгарочку, відміряв, бойочок підслесарив. Зараз ось це верхній бойок. Плоскошліфувалкою вивів його. Так. І все воно нормально стало. Єдине, що у бойка є проблема. Зараз якраз покажу. Тут повинен бути зуб і він відломаний. Тому клин, який повинен бути запиратись тут ось цим іншим клином, він просто вбивається намертво і все. А друга проблемка, що ось ця паличка. Ось. Я спочатку подумав, що це так і треба, що воно таке зміщене, так і повинно бути. Але через те, що воно зміщено, бойок від роботи з'їжджає якраз приблизно на цю дистанцію, наскільки дозволяє ця шпулька. Чи як вона називається. Воно стоїть і тут. І в тій бабі отам є теж отвір, куди воно попадає. Не знаю, чи цікаво вам це буде, але от я, наприклад, для мене це все нове. І, до речі, там настільки сильно розбиті посадкові оці штуки. Зараз приблизимо там. Оце все від верхнього бойка, воно все поубите. Таке відчуття, що його лупашили на холодно, просто убивали молот. Причому пробито тут сильніше, там пробито слабкіше. Тобто одна сторона чисто вбита. Я там підкладаю пластинку. Десь вже загубив її. Зараз я зроблю нову цю штуку. Пряму. І знову заб'ю цей бойок. Зараз він такий рівненький, а ось фотки, коли вони були страшненькі і криві. Так, нижній теж підправив, він теж зараз такий красивий, рівний. Зафіксував його, позакругляв ці краї, тому що воно гризе, коцає метал, коли я б'ю, коли воно дуже гостре, незручно. Зараз ще оновлю і подивимося, як воно буде працювати. Так, ось вийняв клини з нижнього бойка і дивимося, що там таке страшне. Убите. Ось так воно його прокоцало. Якось я, щоб вирівняти бойок, бо він нахилений був, ось сюди такі пластинки клав. Ось. Щоб його просто розвернути у повітрі. Але зараз проблема в тому, що мені його треба трішечки ось так регулювати по цій. Тобто вправо-вліво регулюється товщиною клина. А ось так от ніяк, тому що тут така штука є. Все, такий пеньочок. Але геморніше за все регулювати оцю верхню фігню. Туди я вставив, ту пряму вже, таку бочечку пряменьку. Але воно позиціонує цей бойок не точно прямо над цим. Тому зараз буду далі мучитись. Так, все одно перекос такий є, бачите,
Отак некрасиво воно робить. Але хоча б площини зловив, бачите, немає таких от зазорів, якихось бешених страшних. Бо це було капець, там десь 1,5 мм було перекос по площинам. Не знаю, можливо, там де ця п'ятка, може шліфануть треба, вирівняти якось зверху, знизу. Вот. Не знаю, нові бойки намагався купити, але вон лежать. Продали як до цього молота, але вони не підійшли, вони ширші. Ну, в принципі, готові були назад, щоб гроші вернуть, але я вирішив, що хай вже у мене постоять ці бойки. Може я з них щось зроблю колись. Зараз. Ось це нижній бойок. І просто його ласточкин хвост не влазить банально. Воно ширше. Радикально ширше. Ну тут видно, що воно здоровенне. От. Але може я якось іще їх до чогось приладжу. Бачите, вони здорові, цікаві. Була в мене ідея, може тут цей ласточний хвост підрізати, зробити таким самим маленьким і зробити нижній бойок типу здоровенним, а верхній маленьким. Бачив так, деякі роблять, але можливо це діч, не знаю. Да, от мене харить воно, то, що воно не рівне. Ну, але хоча б в цьому, в площині, як я і казав, що воно хоча б в площині. І ще із такого ковальського у нас з'явилися нові кліщі. Так, які красивенькі, модненькі, акуратненькі. Це мені порізали на лазері їх. Це сталь 3. Ну, я якось вважаю, що краще, щоб кліщі були із сталі 3, бо регулярно вони там підігріваються, регулярно вони кидаються в воду. І якщо робити їх з якоїсь вуглеродки, то можливо колись трісне. Хоча, відмічу, що я не прямо такий практикуючий коваль, який кує кілометрами якісь там штуки цими кліщами. Можливо, що думка, що треба кліщі мати саме підгартовані, типу з гліродки, можливо, вона і правильна. Ну просто я якось обходжусь без цього. Так, далі у нас оце. Да, кліщі були замовлені на порізці. Ось я так їх зігнув красиво. Причому зігнув це на пресі. Дуже класно вийшло, мені сподобалося. Я просто взяв пластину товщиною 4 мм і приварив її. Ось. Папа-мама. Ось раз. І два. Ну і вона такою ступенечкою прижимає. І так воно красиво зробилося, ніби як на якомусь заводі. Ось все. Це красота у нас. Раз, два. От. Це заготівки, з них потім різні робляться ці губки. А ручки я ось, мабуть, по такому принципу якомусь. Я їх закручую, тоді вони кругленькі, а самі кути просто прибиваю в ковальській плиті, розвертаю плиту, кладу сюди і пробиваю. І тоді воно прямо от і руці приємно, і не йорзає воно. Якось так. Це я перший зробив, щоб попробувати. Це я на гаряче якось сам оці сходинки формував. Ну а це вже на пресі і воно прям як треба, прям от класно. Дизайн красивий, мені подобається. Це я намалював його. Я таки бачив десь, але трішки приклав руку, щоб вже трошки по-своєму промалювати. І отак воно виходить. Але вони трошки, як мені здається, маленькими. Бачите, ось рука моя. Нібито якісь маленькі вони. Хоча, ну давайте порівняємо. Ось ті, які я зробив колись дуже-дуже давно. І вони нібито більші виглядають. І, здається, типу мощніші. Але при цьому у них є тонкі губки і тоненьке ось це місце
Воно якби перетончене. При цьому, якщо ці розглядати, вони здаються більш мініатюрні, але у них все більш товсте, тому що тут все товстеньке. З усіх сторін. Ну там я пропрацьовував це, коли малював. І повинні бути теж мощні. Але я ще зробив новий дизайн, зробив їх ще більші. І ось чекаю теж з порізки. І думаю, буде ще круче. Отак. Отвір тут під 8, якийсь прут розклепати і прямо. Тут я взагалі в потай зробив, щоб коли полоса виходить, щоб їй не заважала клепка. От. Ну так, здається, дуже непогано вийшло. Такий, це для полоси. Формочка така красива. Цікаві. Так, зараз оця отковочна кімната, вона досить маленька. Коли горно працює, то швидко все забирається кисень. Плюс це зроблено з такого шлакоблока бетонного, приміщення холодне. І обігрівати його впадло якось взимку. То це я вирішив, що ось тут буде нове. Бачите, ось майстерня. І замість цієї пристроєчки буде така сама, але більша. І молот я вже десь поставлю сюди. Ось десь в цих краях, коротше, молот буде. І одразу буду робити дуже-дуже товсту таку подушечку. І думаю, буде круто. Тут зараз навалено теж. Це торець майстерні. І, мабуть, зроблю ще й великий з'їзд навпроти цих воріт. Бо коли якісь там приїжджають балони, листи, сталюка, то це все витягувати взимку або під дощем не дуже хочеться. Хочеться мати можливість всунутись хоча б задом машини в майстерню, розгрузитись і все. Ну, в принципі, зробити, як от роблять зазвичай в кузнях, що є високий, широкий в'їзд, бо щось затягувати через звичайні двері – це повний бред. Так що, сподіваюся, це все швиденько хлопці зроблять. Не буде ніяких розтягувань. Дуже психанув, вирішив, що хочу зробити тут все по-правильному, по-цікавому. Ну, подивимося, що вийде. Воно, прилетіло. Здрасте. Ти бачиш, що тут об'єкт під охороною? Вони коли лазять там по даху, то так воно гупає прям стрьомно. Птеродактиль, блін. Будеш обсирати мені кришу, да? Ну, походу, да. Чи ні? Будеш чи не будеш? Звірюга, блін. Ех, ладно, хай сидить. Все одно не дістанемо його. Так воно зараз виглядає. Майстерня. Ну-ка, да, давайте. Якраз покажу вам, що я тут понаплановував собі. Коротше, ось та маленька пристроєчка. Вона почнеться звідси і отак з нахилом, ну, приблизно сюди. Тобто збільшиться, ну, там більше, ніж в 2 рази ця пристройка. І там у мене буде типу гарячий цех, отковка і все таке. От, а зараз воно виглядає ось так. Зараз я на нових байках повідступую собі зубильця різної форми, такі художні. Якраз заготівочки, якраз у нас стоїть горн. І все це спробуємо, як на практиці працюють нові байки. Ну, оновлені байки. А що там мені страшно? Блин, мені самому страшно вже. Що таке, блін? Ай, ладно, зараз бумажку візьму. Найгірше, що ви можете зробити після того, як намагалися запалити,
це взяти цю зажигалку і отак от включити і подивитися, що там може бути. Бо воно може пухнути прямо в обличчя. От, так що не робіть так. Ще раз, бамажечка. Бачите, я стою збоку. Якщо воно навіть пухне там, то я буду збоку. О, я й не думав, що воно так зробить реально. Блін, і зараз хотів заглянути реально. Все, відкривай. Огоньок є. Зараз назад кинемо на підпалювання, щоб прибрати зайві наклепи, бо це будуть зубильця різноманітні, фігурні. До речі, це зараз я опробував ці кліщі. Де наше відро з водою? Здається, тут. Пайки підпрацювали, звісно, але вони, блін, криві, я це бачу і це прям так неприємно. Ай. Ну ще, може, поколдую з цим ділом, спробую щось придумати, щоб вирівняти їх позиціонування. Ну, але закругливши ось це, одразу зуби ці пропали, які набиваються. Трошки, я, здається, зараз краще вже відчуваю молот. Хоча б, звісно, відчуваю, що я не вмію ним користуватися, якщо чесно. От. Ну, кліщі відпрацювали теж.
нормально. Так що дякую всім за перегляд. Як завжди, найголовніше на сьогодні це підтримувати ЗСУ. Отож, гроші з Патреону я використовую на волонтерство. Дякую за цю можливість. Всім дякую за перегляди. Всім пока.